Срібна медаль на чемпіонаті Європи з легкої атлетики стане ще одним доповненням до численних спортивних нагород Анастасії Ткачук. У свої 22 роки дівчина є рекордсменкою України з бігу на 800 і 1000 метрів, майстром спорту України міжнародного класу з легкої атлетики та посідає перше місце в рейтингу легкоатлетів області. Настя почала займатися легкоатлетикою в 3 класі. З самого дитинства вона дуже класно у нас бігала. Вона постійно бігала, вона не ходила. І ми вирішили її попробувати віддати на спорт, щоб вона позаймалася. І коли тренер побачив, як вона бігає, то зразу вже перші її тренера – це Світлана Андріївна Дурундяк і Лабич Петро Васильович, то вони зразу забрали її, вона тренувалася, вона паралельно займалася танцями, потім танці вже прийшлось лишити, але легка атлетика для неї стала саме найкращим. На чемпіонаті Європи в Талліні Настя вже вдруге. У 2011 році дівчина здобула золоту медаль серед юніорів, тому хотіла повторити минуле досягнення. Та все ж цьогоріч Анастасія фінішувала другою, поступившись золотом француженці Ренель Ламот. Але українська спортсменка не засмучується. Емоції були в мене, як я казала, двоякі, тобто я і радувала, що це медаль, але з другого боку була дуже засмучена тому, що це все-таки не перше місце того, що можливості виграти золоту медаль були, але потім емоції уляглися і я, в принципі, радувалася медалі. Надалі в планах дівчини участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики в Пекіні, що відбудеться через місяць. Спортсменка запевняє, що зараз вона в чудовій формі і готова здобувати нові нагороди. Бажаємо Анастасії успіхів та перемог!